Усім привіт, друзі! В цій темі ми обговоримо, як Алеа формує індустрію блокчейну шляхом підвищення конфіденційності користувачів. Алеа використовує технології підтвердження з нульовими знанням, щоб дозволити користувачам взаємодіяти з програмами, не розкриваючи особисту інформацію і забезпечуючи конфіденційність. Алеа дозволяє користувачам анонімно завершувати транзакції та контролювати, якою інформацією вони обмінюються. Алеа допомагає захистити користувачів від різних онлайн-загроз, поважаючи їх конфіденційність. Алеа також дозволяє розробникам створити програми, які поважають конфіденційність користувачів. Алеа використовує зерно доказів, тобто Zero Knowledge Proof, щоб дозволити користувачам відстежувати, як використовуються їхні дані, надаючи їм прозорість і контроль над своїми даними. Завдяки цій технології Алеа має потенціал, щоб допомогти користувачам інтернету захистити свою конфіденційність і контролювати свої дані. Конфіденційність в інтернеті викликає все більше занепокоєння, оскільки особисті дані можуть бути викрадені для шахрайства, крадіжки особистих даних і цільової реклами. Тому технологія підтвердження Алеа з нульовими знаннями дозволяє користувачам взаємодіяти анонімно. Функції конфіденційності Алеа допомагають захистити користувачів від небезпечних онлайн-загроз, але надає користувачам прозорість і контроль над тим, як використовуються їхні дані та доступ до них. Алеа працює над середовищем, над створенням більш приватного середовища для розробки та використання блокчейн-додатків. Це має такі ключові переваги. Це збільшить кількість приватних додатків, які використовують технологію блокчейн. Ці приватні програми нададуть користувачам більше контролю над своїми даними та забезпечать збереження конфіденційності. Користувачі зможуть обмінюватися цінностями та здійснювати транзакції децентралізованим способом без шкоди для конфіденційності. Приватні програми зроблять децентралізовані програми більш доступними та корисними для ширшого кола користувачів. Конфіденційність стане ключовим фактором в індустрії блокчейну, оскільки все більше компаній зосередяться на захисті даних користувачів. Тому Алеа набирає обертів і продовжить впливати на індустрію блокчейнів, зосереджуючи на конфіденційності.